Hello, my dear pupils. I miss you so much. I hope that you are well, and very soon we will meet at our school. So let's start our English lesson. Look, today our topic is irregular verbs. Неправильні дієслова. Irregular verbs. Ми вивчали з вами, що у минулому часі, past simple, це минулий час, до дієслів додається закінчення -ed. Але є певна група дієслів, до яких не додається закінчення -ed. Такі дієслова називаються irregular verbs, неправильні дієслова. Як же ж утворюється минулий час цих дієслів? Вони повністю змінюють форму. Якщо у теперішньому часі у нас buy – купувати, то у минулому воно змінюється на bought. Buy – bought – купувати – купив. Come – приходити – змінюється на came – приходив. Do – робити, did – робив. Drink – пити, drank – пив. Eat – їсти, ate – їв. Give – давати, gave – давав. Go – іти, їхати, went – йшов, їхав. Have – мати, had – мав. Make – виготовляти, made – виготовляв. Read – читати, read – читав. Зверніть увагу, що у слові read – read написання однакове. Змінюється лише вимова – read – read. У теперішньому часі вимовляємо read, у минулому часі – read. See – бачити. So – бачив. Sit – сидіти. Sat – сидів. Take – брати, взяти. Took – брав, взяв. Write – писати. Wrote – писав. Я навела вам приклад із минулим часом чоловічого роду. Писав, купував, приходив. Але у минулому часі, діти, може бути будь-який рід, дивлячись, яка особа виконує дію. Наприклад, she bought – вона купила, they bought – вони купили, I bought – я купив чи купила, he bought – він купив. Now, listen and repeat these words one more time. Buy – bought. Come – came. Do – did. Drink – drank. Eat – ate. Give – gave. Go – went. Have – had. Make – made. Read – read. See – saw. Sit – sat. Take – took. Write – wrote. Повторімо. У минулому часі до дієслів додається закінчення -ed. Наприклад, допомагати help – допомагав helped. I helped my mom to cook. Я допомагав моїй мамі готувати їсти. Але є певна група дієслів, вони називаються irregular verbs – неправильні дієслова, до яких ми не додаємо закінчення -ed, а змінюємо повністю це слово.
Ваше домашнє завдання буде обов'язково виписати ці слова у зошит парами та вивчити, як вони читаються та перекладаються у теперішньому та минулому часі. А зараз розгляньмо, як утворюється стверджувальна, заперечна, запитальна форма та короткі відповіді у irregular verbs, у неправильних дієслів. I, you, he, she, it, we, they, drank. З усіма особами вживається просто друга форма. Перша форма у нас drink – пити, друга форма drank. Наприклад, я пив – I drank. Ти пив – you drank. Він пив – he drank. Вона пила – she drank. Воно пило – it drank. Ми пили – we drank. Вони пили – they drank. У цьому часі, діти, не додається ні есочка, ніякі інші допоміжні слова, ні закінчення ing. Просто вживаємо особу та слово у минулому часі, наше irregular verb, у другій формі. Negative – заперечна форма. При заперечній формі ми використовуємо did not або скорочену форму didn't. І запам'ятайте – у заперечній формі, коли є didn't або did not, то ніколи не буде слово у другій формі. Didn't забирає собі другу форму, і слово наше залишається у першій формі, у теперішньому часі. Розгляньмо на прикладі. I, you, he, she, it, we, they didn't drink. I didn't drink. Я не пила. You didn't drink. Ти не пив. Ви не пили. He didn't drink. Він не пив. She didn't drink. Вона не пила. It didn't drink. Воно не пило. We didn't drink. Ми не пили. They didn't drink. Вони не пили. Порівняймо стверджувальну та заперечну форму. У стверджувальній формі вживається drank, це друга форма дієслова, а в заперечній формі вживається didn't drink. Didn't плюс перша форма. I drank – я пила. I didn't drink – я не пила. When we make negative sentences with didn't, we use the main verb. Коли ми утворюємо заперечні речення із didn't, ми вживаємо основне дієслово, тобто дієслово у теперішньому часі. He didn't drink lots of milk. Він не пив багато молока. Didn't і після нього drink. Основне дієслово. Зверніть увагу, не можна говорити «He didn't drink lots of milk». «Didn't» і слово має стояти у першій формі, а тут вжито у другій формі. Тому так неправильно, це помилка, так не можна говорити. Запам'ятайте. Правильно «He didn't drink». Questions – запитання. Щоб утворити запитання, на початок виносимо «did», далі вживаємо особу і далі знову ж таки основне дієслово, тобто дієслово у першій формі. Did I drink? Чи я пила? Did you drink? Чи ти пив? Або чи ви пили? Did he drink? Чи він пив? Did she drink? Чи вона пила? Did it drink? Чи воно пило? Did we drink? Чи ми пили? Did they drink? Чи вони пили? Did – особа та дієслово в першій формі. Основне дієслово. Short answers – короткі відповіді.
Якщо відповідь ствердна, то говоримо yes, тоді вживаємо особу і в кінці did. Yes, I did. Yes, you did. Yes, he did. Yes, she did. Yes, it did. Yes, we did. Yes, they did. Якщо відповідь заперечна, на початку кажемо no, далі особа і далі didn't. No, I didn't. No, you didn't. No, he didn't. No, she didn't. No, it didn't. No, we didn't. No, they didn't. When we make questions with did, we use the main verb. Коли ми утворюємо запитання із did, ми використовуємо основне дієслово. Як і в заперечній формі didn't drink, так і в питальній формі did і далі йде drink. Did he drink lots of milk? Не можна ні в якому разі говорити did he drink. And now, let's do some exercises. So, prepare your copybooks and pens. Exercise 10. Look, choose and write. Подивись, обери та запиши. You have to complete the sentences with the correct words. Вам потрібно доповнити речення правильним словом. Number 1. Dad bought a watermelon yesterday. Тато купив кавун вчора. Малюнок не закреслений, отже, це стверджувальне речення. Buy – купувати, ми поставили у форму минулого часу. Bought – купив. Number 2. Kim didn't eat ice cream yesterday. Kim не їв морозиво вчора. Оскільки малюнок закреслений, то ми вживаємо didn't і основне дієслово eat. 3. The man to the airport yesterday. Чоловіки в аеропорт вчора. 4. The postman yesterday. Листоноша вчора. 5. The children, the pandas at the zoo. Діти, панд у зоопарку. 6. Karen, a book. So, complete the sentences with the correct forms of these words. Good luck! Next, exercise 11. Write in the correct order, then answer. Запиши у правильному порядку, потім дай відповідь. Пригадаймо. У запитальних реченнях на початку у нас did, далі особа, далі основне дієслово у теперішньому часі і тоді всі решта слів. Did she go to school yesterday? Yes. Далі ставимо особу, в нас у реченні особа she. І в кінці стверджувального короткого речення буде did. Yes, she did. Записуємо праворуч. Yes, she did. Number 2. Read, did, a book, last night, he. На початок запитання виносимо did. Далі особа he. Дієслово read, a book, last night. Did he read a book last night? Did he read a book last night? Answer, no. Особа, he didn't. No, he didn't. And now you have to write sentence number 3, 4, 5, and 6. And answer these questions. Good luck!